Сьогодні вночі в Антонівці невідомі обстріляли будинок громадського діяча, активіста Херсонщини, трубача Майдану Романа Цвяха. В своєму ексклюзивному інтерв'ю для телеканалу «Твій Плюс» він розповів про своє бачення події. Було завершено нападіння на мій дім, на мою сім'ю. Це зроблено в якості провокації. І цього тільки від мене і чекають ці товариші, які це все зробили. Ну, я вам хочу сказать, что сработали очень профессионально. Во-первых, на выезде с Антоновки позбивали, там есть магазинчик у нас, они позбивали видеокамеры наблюдения все. В наступных выпусках новин дивіться детальніше про розслідування ситуації.